Ви коли-небудь хотіли почати все спочатку? Почати все з нового, чистого листа? Чи знали ви, що пропонує вам Ісус прямо зараз? Якщо вам цікаво, як таке можливо, залишайтеся зі мною, друзі. Мене звуть Кемі Утман, і це програма «Відкриття біблійних пророцтв». Початок міжнародної пандемії, новини про коронавірус, поляризація глобальної політики, відсутність ефективного управління та корупція, деструктивні стихійні лиха, страшні пожежі в Австралії є попередженням про те, що може виникнути по всьому світу. Що все це означає? Що буде в майбутньому? Приєднуйтесь до міжнародного спікера Кемі Утман у захоплюючому вивченні біблійних пророцтв. У своїх подорожах по світу вона віч-навіч стикалася з реальними життєвими перешкодами, але і в них вона знаходила чудові прояви надії. Приєднуйтесь до Кемі Утман в серії програм «Відкриття біблійних пророцтв», де вона розповість про те, як сьогодні біблійні пророцтва виконуються швидше, ніж будь-коли раніше. Уявляєте, ми вже дійшли до 13-ї теми з 14-ти у програмі «Відкриття біблійних пророцтв». Я б хотіла знати, як багато з вас переглянули усі 13 випусків. Всі теми ви можете знайти на нашому YouTube-каналі Hope Channel Ukraine. Нам дуже важливо, щоб кожен із вас знайшов відповіді на свої запитання. Було приємно провести ці вечори з вами. Вчорашня програма була захоплюючим вивченням пророцтва. Багато хто з вас виразили свою цікавість, коли дізнались, що у Бога є люди, яких Він готує до останнього часу. Скоро Він прийде, щоб визволити нас та забрати нас додому на небеса, де ми будемо жити вічно. Якщо ми з вами, друзі, не зустрінемось на цій землі, я з нетерпінням чекаю зустрічі з вами у святому місті на золотих вулицях. А зараз, якщо ви пропустили якісь випуски програм, переходьте за посиланням Hope Channel Ukraine, щоб отримати доступ до всіх серій. Так як теми пов'язані одна з одною, будь ласка, постарайтеся переглянути їх у правильному порядку. І пам'ятайте, у нас є команда посвячених онлайн-вчителів Біблії, які готові вам допомогти з будь-яким запитанням. Для цього переходьте на наш сайт. До того ж, ви можете записатися до нашої онлайн-школи вивчення Біблії, де мільйони людей духовно виросли завдяки цим урокам. Переходьте, щоб записатися до школи безкоштовно. Сьогодні ввечері ми подивимось на нове життя, новий старт, який можливий завдяки Христу. Я була вражена, коли вперше познайомилась із адвентистським глобальним радіо і була свідком того, як два селища подолали 48 миль через джунглі у горах для зустрічі з нами біля водопаду для хрещення. Яка прекрасна подія! Вони вивчали Біблію через радіо і прагнули нового життя з Ісусом. Як виглядає новий старт? Якою буде чиста сторінка? Давайте помолимось разом перед тим, як ми заглибимось у вивчення сьогоднішньої теми. Небесний Батьку, Господи, щиро дякуємо Тобі за те, що подарував нам своє Слово, завдяки якому ми можемо чітко розуміти, чого Ти хочеш для нас і від нас. Господи, допоможи нам краще зрозуміти і глибше зануритись у Твою любов сьогодні, коли ми будемо разом розглядати тему хрещення, Господи. Ми просимо це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте разом розглянемо чудову ілюстрацію у третьому розділі Матвія. Ми можемо уявити, як Ісус проходив по запорошеній дорозі, щоб вперше зустрітись з Іваном Хрестителем. Ось-ось станеться щось нечуване. Ісус вирушає з Назарету до ріки Йордан. Галасливий схвильований натовп зібрався на березі ріки. Натовп зачарований словами Івана: «Покайтесь та охрестіться, бо наблизилось Царство Небесне». Посередині своєї сильної промови Іван раптом замовкає. На мить запанувала тиша. Його погляд спрямований лише на одну людину. Він ще ніколи не зустрічав такого чистого, святого характеру. Натовп помітив паузу. На кого дивиться Іван? Збуджений гомін шепотіння рознісся по всьому зібранні. Хто той чоловік? Вони не впізнають свого коронованого месію. Хоч Іван і не зустрічав його раніше, Святий Дух відкриває йому, що це Син Божий. Ісусовий погляд звертається до Іванового з проханням хреститися.
Але Іван рішуче намагається відмовити його від цього. «Я повинен хреститися від тебе», – каже Іван. «Чи тобі йти до мене?» Але Ісус відповідає, «Допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду». Отже, Іван погоджується охрестити його. Він підкоряється і веде Спасителя до вод Йордану. Отже, двоє чоловіків стоять у воді, і ми можемо уявити, як Іван кладе одну руку на спину Ісуса, а іншу руку підіймає до небес. Натовп перебуває у трепеті. Ісус занурюється глибоко під воду, і як тільки Ісус підіймається з води, перед ним відкривається нова, важлива ера. Тепер він знаходиться на ширшому етапі. Він розпочинає своє служіння. Він знає, що тепер у його житті буде йти боротьба. Він виходить на берег, по його одягу стікає вода, залишаючи мокрі сліди на запиленій дорозі. Це сталося тоді, коли небеса розкрились, і Іван побачив Святого Духа, що спускався як голуб і сходив на Ісуса. Серед народу стояла тиша. Всі вони дивилися на Христа. Його тіло омите світлом, його лице осяяне славою. Такого вони ще ніколи не бачили. І ось голос почувся з неба. «Це син мій улюблений, що його я вподобав». У першому розділі Івана ми бачимо, що Іван Хреститель так глибоко зворушений, що він протягує руку та вказує на Ісуса. «Ось серед нас той, кого ми шукаємо. Оце агнець Божий, що на себе гріх світу бере». Друже, ні тобі, ні мені не вдасться повністю зрозуміти або оцінити сильний збуджуючий ефект тих слів. Людство протягом тисячі років чекало на визволителя. Ізраїль жив під тяжким гнітом Риму та чекав на Месію. І ось раптом бажання всіх віків, надія всіх народів стоїть посеред них. Хрещення відіграє ключову роль у житті християнина. Христос не тільки сам хрестився, щоб стати для нас прикладом, але Він наполегливо переконував і людей хреститись також. Хрещення – це символ нашої готовності прийняти Євангеліє Ісуса. Це свідоме рішення та публічне визнання. Ми побачимо, що хрещення – це символічний акт, що детально описується в Біблії. Багато людей неправильно розуміють його значення, і вони не розуміють, чи воно є необхідним для спасіння. Отже, чому нам потрібне хрещення та що воно означає? Давайте звернемось до деяких важливих текстів у Біблії, щоб підмітити необхідність хрещення і зрозуміти, що ми повинні зробити, аби підготуватись до нього. Ми можемо довести свою вірність та відданість, слідуючи прикладу Христа у хрещенні. Бог закликає кожного з нас визнати свою позицію публічно. Істинність Божого Слова забезпечує нам міцну основу. Наш девіз цього випуску – якщо це є в Біблії, я вірю в це. Якщо це протирічить Писанню, то це не для мене. Кожен із нас колись бажав розпочати все спочатку, з чистого листа. Книга «Об'явлення» постійно згадує про цю можливість. «Об'явлення 1, вірш 5. Йому, що нас полюбив і кров'ю своєю омив нас від наших гріхів». Це текст, який говорить нам, що Ісус обмив нас від зла, тому ми можемо розпочати все спочатку. «Об'явлення 3:8. Я знаю діла твої. Ось я перед тобою дверей не зачинив». Ісус йде перед нами та відкриває двері у нове життя. Книга «Об'явлення» відкриває нам дивовижну любов Бога, який ніколи не примушує нас підкорятись та не обмежує нашу свободу. Через усю книгу «Об'явлення» Він запрошує нас прийти до Нього добровільно.
Він каже в об'явленні 22:17: «Хто хоче, хай воду життя бере даром». У об'явленні Ісус змальований як агнець, який помирає, щоби отримати для нас абсолютну свободу. Бог закликає людей бути вірними йому. Він закликає їх з любов'ю дотримуватись його заповідей. Ісус пропонує їм публічно визнати та заявити про їхню вірність, щоб показати свою відданість йому. Як ми можемо це зробити? Об'явлення вказує нам правильний напрямок. Ісус навчав цьому своїх учнів у Матвія, 28 розділ, вірші 19-20. «Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати усе те, що я вам заповів. І от я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця світу». Амінь. Коли ми хрестимось, ми показуємо свою відданість, публічно заявляючи, на чиїй ми стороні. Але ще багато християн не розуміють цього важливого біблійного обряду. Як багато видів хрещення існує зараз? У деяких церквах кроплять немовлят. Інші обливають водою голову немовляти або малої дитини. Інша деномінація практикує хрещення оливою. Я навіть читала про церкву, де посипають пелюстки троянд на голови молоді, заявляючи, що вони охрестилися. Один пастор взяв із собою молодь у гори і пропонував їм прийняти хрещення, лягаючи там у сніг і покриваючи їх ним зверху. Коли його запитали про цей метод, він відповів: «Немає ніякої різниці у тому, що вода буде рідкою чи твердою». Чи був правий цей пастор? Біблія заявляє, що є лише один правильний спосіб хрещення. Вона ясно говорить у Ефесянам 4:5. Один Господь, одна віра, одне хрещення. Якщо ми звертаємось до Божого Слова, то знаходимо там лише один біблійний метод. Хіба ви не погодитесь зі мною, що найкращим способом дізнатись істинний метод хрещення – буде звернутись до Біблії? Якщо ми хрестимось таким способом, як і Ісус колись, ми точно не можемо помилитись. Марка 1, вірш 5. «І сталося тими днями, Ісус прийшов із Назарету, Галілея, і був хрещений Іваном у Йордані». Матвія 3:16-17. «Коли він охрестився, Ісус одразу вийшов з води. І ось небо розкрилося йому, і побачив він Духа Божого, що спускався як голуб, і сходив на нього, і ось голос почувся із неба: «Це син мій улюблений, що його я вподобав». Ісус був занурений у воду. Коли Христос приймав хрещення, його опустили під воду і підняли із води. Ісусове хрещення – повне занурення у воду було важливою подією в його житті. Ваше хрещення стане важливою подією у вашому житті. Є два особливих моменти, які сталися з Ісусом під час хрещення. Перше, Дух Святий зійшов на Ісуса, щоб дати йому надзвичайну духовну силу, яка допоможе побороти спокуси диявола. Біблія дає обітницю, що коли ми приймаємо хрещення, ми також отримуємо ту ж саму духовну силу, ту ж саму духовну поміч. Хіба ти, друже, не хочеш отримати цю духовну силу в твоєму житті? Вона зійшла на Ісуса, і вона буде дана і нам. Він отримав божественну силу під час хрещення. І якщо ми з вірою відкриємо наші серця Господу, то отримаємо Святого Духа під час хрещення також. Писання говорить у Дії апостолів 10:38: «Бог помазав Ісуса із Назарету Святим Духом і силою». Мені подобається це. Інший момент, який стався під час Ісусового хрещення, це те, що Батько сказав йому у Матвія 3:17: «Це син мій улюблений, що його я вподобав».
Кожного разу, коли Боже дитя відповідає на поклик Христа і приймає хрещення, публічно заявляючи, що він на стороні Господа, усі небеса радіють. Під час вашого хрещення Отець знову скаже: «Це син мій улюблений, це донька моя улюблена, що його або її я вподобав». Віруючі протягом століть переживали радість, заключаючи завіт з Христом через хрещення. Інколи це був лише один член сім'ї, селища чи племені, що виходив вперед. Як бачите, Бог кличе кожного індивідуально. Він зробив те ж саме із етіопським євнухом, що повертався з Єрусалиму. Сидячи у своєму повозі, він читав Писання. Бог дивовижним чином направив Пилипа до нього. Пилип чітко пояснив Слово Боже цьому поважному етіоплянину. Він відповів на його питання у Біблії і зробив цьому чоловікові сильний заклик повністю присвятити своє життя Христу. Муж етіопський одразу відповів на поклик. Він був вражений новими стосунками з Ісусом і захотів охреститися. Його бажання ви можете знайти у Діях, 8 розділ, вірші 36-39. Як шляхом вони їхали, прибули до якоїсь води, і озвався скопець: «Ось вода! Що мені заважає хреститись?» А Пилип відказав: «Якщо віруєш із повного серця свого, то можна». А той відповів і сказав: «Я вірую, що Ісус Христос – то Син Божий». І звелів, щоб повіз, і спинився. І обидва, Пилип та скопець, увійшли до води, і охрестив він його. А коли вони вийшли з води... Ось бачите, ці тексти відкривають нам деякі важливі істини щодо хрещення. Муж етіопський був хрещений, коли щиро прийняв Христа. Його хрещення було публічним виявом того, що він займає чиюсь сторону. І обидва, Пилип та скопець, увійшли до води, і Пилип нахилив мужа етіопського і повністю занурив його глибоко у холодну воду, як символ того, що Христос може очистити людину повністю від гріха. Все тіло людини має бути занурене у воду, тому що уся людина грішна. Кожна частина нашого тіла має заглибитись під воду, тому що кожна наша частина є грішною. Друзі, нам треба щось набагато більше, ніж просто кропління. Ми хочемо очиститись повністю, і Бог пропонує нам біблійний метод хрещення через повне занурення у воду. Насправді, можливо, ви і не знаєте, що означає слово «хрещення». Грецьке слово «баптізо» або «баптіз» означає заглиблюватися, занурюватися, пірнати воду. Наприклад, якщо грекиня захотіла повністю змінити колір шматка тканини, вона не буде просто бризкати краплями фарби на тканину. Вона занурить її під воду. Хрещення повним зануренням було практикою стародавніх церков. Археологія виявила місця для хрещення, які знайшла у тих церквах ранніх століть. Стародавні церкви показують, яким методом хрещення вони користувались. Ось будівля ранньої християнської церкви із баптистерієм поблизу Ефесу, біля західних берегів сучасної Туреччини. Розмір будови, подібної до басейну, за даними археологів та істориків, доводить той факт, що у ті дні лише дорослих хрестили повним зануренням під воду. Це рання християнська церква у Філіппах. У залишках церкви ми можемо побачити баптистерій, де новозавітні християни хрестили тих, хто повірив повним зануренням у воду. Собор Святого Івана Хрестителя на лютеранському пагорбі – друга найбільша церква у Римі. Це найбільш відома церква у Римі після собору Святого Петра. Якщо ви пройдете вузькою алеєю до задньої частини церкви, ви побачите там щось дивовижне – чудовий баптистерій, який показує, що римський католицизм практикував хрещення через повне занурення у воду. Вони продовжували цю практику аж до 13 століття.
Баптистерії у цих стародавніх церквах показують, що церква практикувала біблійний спосіб хрещення через повне занурення у воду протягом сотні років. А ось ви можете побачити Пізанську вежу. Ви, напевно, уже бачили раніше цю дзвіницю, яка є всесвітньо відомою завдяки ангелу, на якого вона опирається. Але я не впевнена, що хтось з вас бачив баптистерії позаду вежі, де римські католики проводили хрещення через повне занурення протягом століть. Один із найвидатніших баптистерій у світі знайшли в Кападокії, місті притулку, глибоко всередині печер південно-східної Туреччини. Тут християни знаходили притулок від своїх гнобителів у середньовіччя, темні віки. Пройдемо повз різьблену скелю до цього секретного міста притулку їхнього місця поклоніння. Як бачите, різьба у скелі – баптистерій, де ці вірні християни приймали хрещення повним зануренням у воду. Повне занурення у воду було практикою новозавітньої церкви. Ісус охрестився, повністю занурюючись під воду. Апостоли, ранні християни і віруючі крізь віки продовжували виконувати біблійну практику. Так продовжувалось до того часу, доки церква або, перепрошую, собор у Равенні 1311 року офіційно не прийняв практику кропіння та поливання водою. Кропіння стало на один рівень із повним зануренням у воду в обряді хрещення. Церква представила кропіння як більш зручний метод. Багато людей відкладало хрещення аж до передсмертного часу, коли повністю занурюватись під воду їм було уже важко. Також поступово, через багато років, кропіння визнали рівним по силі повному зануренню у воду. Друзі, протягом цих випусків ми побачили з вами багато практик, які проникнули до християнської церкви, але які не мають біблійної основи. Наприклад, богопоклоніння у неділю, концепція безсмертя душі і, нарешті, кропіння. Бог закликає нас повернутися до Біблії, повернутись до істинного біблійного методу хрещення. Що говорить Біблія про хрещення? Яке його значення? Римлянам 6:3-4. Чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестився у Христа Ісуса, в смерть Його хрестилися? Отож ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб, як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так, щоб і ми стали ходити в обновленні життя. Заходьте у воду із такими словами: «Господи, я приймаю Твою смерть на хресті за мене. Я хочу похоронити мій старий спосіб життя, і я хочу жити новим життям у хресті». Друзі, хрещення відображає смерть вашого старого, грішного способу життя. Чи є щось таке, що ви зробили рік тому, 5 років тому, 10 років тому, що мучить вас і сьогодні? Те, що тривожить вашу душу і не дає ночами спати? Коли ви заходите у воду, щоб охреститись, ви помираєте для всіх своїх старих гріхів у минулому. Ваша вина та осуд зникають. Ваше минуле очищене повністю. Сам акт хрещення не несе в собі ніякої магії. Вона не містить в собі ніяких духовних властивостей. Це символічний акт, проте все одно важливий. Для того, щоб повністю відродитись для життя з Христом, ми спершу повинні повністю померти для нашого попереднього життя. У моїх подорожах у будь-якій частині світу, у будь-якій культурі, я зустрічаю ті ж самі щасливі вирази обличчя у тих, хто прийняв хрещення. Я була свідком тих дорогоцінних моментів, коли новонароджений християнин виходив із води. Їхні очі переповнені радістю, прийняттям і внутрішнім миром. Ви одразу відчуєте, що вони знають, їхнє минуле повністю очищене, і всі вони світяться радістю. Неважливо, яким життям вони жили до цього моменту, вони знають, що зараз можуть розпочати спочатку і з допомогою Святого Духа жити новим життям. Хрещення – це поховання гріхів у водяній могилі. Проте ви можете подумати: зачекайте хвилинку, хіба Бог не прощає мені кожного разу, як я розкаюсь у гріху?
Звичайно, він прощає. У першому Івана 1:9 сказано: «Коли ми всі свої гріхи визнаємо, то він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від всілякої неправди». Заходячи у воду, ви визнаєте: «Боже, я віддаю себе тобі. І всі гріхи, які я пам'ятаю, і всі гріхи, які я не пам'ятаю». Тому що ми не можемо пам'ятати кожен гріх, який ми чинили, друзі. Господи, я така вдячна, що коли я виходжу з води, я народжуюсь для нового життя і можу почати все з чистого листа. Знаєте, друзі, у мене було багато дивовижних пригод і досвідів протягом всього життя. Деякі з них світ називає досягненнями. Але я хочу щось вам сказати. ніщо не зрівняється з тим, коли спостерігаєш, як душі присвячують себе Христу через хрещення і приймають вічне життя. Ми з командою долаємо великі відстані, щоб бути присутніми на хрещеннях у різних місцях по всьому світу. Я пам'ятаю, як я почула про селище, що знаходиться високо в горах на Філіппінах. Вони слухали наші радіопрограми про Христа та істину в Біблії і захотіли прийняти хрещення. До них можна було дістатися лише двома способами у це селище: верхи на коні, що займає трохи довше часу, або мотоциклом. Я була за ідею з мотоциклом. Ми перетнули 24 потоки і сконцентрувались на гірських схилах, щоб подолати звивистий шлях на вершину. Нас зустрічали десятки прекрасних дітей з посмішками на обличчях. І коли ми підходили до сусідньої річки, ми побачили там 18 людей, які були готові присвятити своє життя Христу того дня. Коли ці дорогоцінні люди підіймались із води, вони входили в нове життя. Це символ воскресіння, виходу з водної могили. Отож, чи потрібно нам чекати, поки ми станемо ідеальними, до того, як хрестимось? Ні. Хрещення не вказує на вашу бездоганність. Воно вказує на ваше посвячення. Отож, якщо ви вагаєтесь, чи потрібно вам хреститись, тому що думаєте, що потрібно почекати до того моменту, коли ви станете ідеальними, друзі, тоді ви ніколи не переживете цей досвід. Хрещення відображає ваше посвячення Богу, ваше рішення слідувати за ним. Хрещення – це не кінець християнського життя, це лише початок. З новим відчуттям змін та свободи ми говоримо: «Боже, я належу тобі. Керуй мною та використовуй мене». Хрещення дає нам нову духовну силу у нашому житті, друзі. Тож давайте розглянемо, що стається після нашого хрещення. Ми бачимо, що кожен наш гріх прощений. Дії 2, вірш 38. А Петро до них каже: «Покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів». Апостол Петро пояснює, що кожен повинен прийняти хрещення. Зачекайте хвилинку. А як щодо розбійника на хресті? Він ніколи не був хрещений. Після його щирого розкаяння Спаситель пообіцяв розбійнику, що він буде згаданий і спасений для Царства Божого. У розбійника не було ніякої можливості хреститися у той момент, коли він віддав своє життя Христу, висячи на хресті. Ісус знав, що він би охрестився, якби міг. Ми знаємо, що Ісус ніколи не згрішив. Сам Христос не потребував хрещення. Але Він зробив це, щоб стати прикладом для нас. Христове хрещення служить для всіх, хто, як і розбійник на хресті, не мають змоги прийняти хрещення, як і ті, що знаходяться у камері смертників, у в'язниці або на лікарняному ліжку. Мені подобається, як Біблія говорить, що хрещення призначене для кожного, кожної дорогоцінної душі на землі, а не тільки для обраних. І внаслідок хрещення прощаються усі гріхи. Немає занадто тяжкого гріха для цього. Іншою обітницею хрещення є те, що Дух Святий буде даний нам.
Марка 1, вірш 10. Зараз, коли він виходив із води, то побачив Іван небо розкрите і духа, як голуба, що сходив на нього. Повернемось до дії 2, вірш 38. Подивимось на останню частину тексту, яка говорить: «І дара Духа Святого ви приймете». Бог має для вас подарунок у день хрещення. Ви будете омиті, і дар Святого Духа буде даний вам у житті. Він ваш особистий помічник у всіх ваших випробуваннях. Писання описує Святого Духа як особистість, яка вміє навчати, вести, втішати та заступатись. Дар Святого Духа – це розширення Богом можливостей вірних християн, щоб ми могли виконати те, до чого були покликані. Завдяки хрещенню Бог приймає вас у свою сім'ю. Ми стаємо частиною тіла Христової Церкви по всьому світі. Дії 2, вірш 41 говорить: «Отож ті, хто прийняв Його Слово, охрестилися, і пристало до них того дня душ тисяч зотри». Багато людей дивуються, яким чином хрещення пов'язане із членством церкви. Чи приєднались ті люди, які охрестились до церкви? Прочитаємо вірш 42. «І вони перебували у науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах». Перейдемо до вірша 47. Ми бачимо, що вони вихваляють Бога і мають ласку в усього народу, і щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. Амінь. Ваше хрещення символізує ваш вибір стати частиною тіла Христа та Його вірної церкви. Ті, хто шанували суботу, дотримувались заповідей, чекали другого приходу Христа, як ми тільки що прочитали, вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській. Бог закликає вас знайти церкву, яка живе у гармонії з істинами Його Слова. Коли ви приймаєте хрещення, ваші гріхи прощаються вам. Але не тільки ваше життя очищується, але ви ще й отримуєте Святого Духа і стаєте частиною Всесвітньої Церкви, яка поклоняється Богу по усім 10 заповідям. Бог веде людей, які належать до різних національностей, говорять різними мовами, дотримуються різних релігійних віросповідань, до Його церкви останку. Давайте згадаємо, що людина повинна зробити перед тим, як прийняти хрещення. По-перше, ми повинні розкаятися та щиро шкодувати про вчинені гріхи. Чи приходили ви до Ісуса зі словами: «Господи, я вірю, що тільки Ти можеш пробачити мої гріхи, тому що лише Ти є моїм Спасителем»? Якщо так, то ви зробили перший крок у вашій подорожі. Розкаятись означає так шкодувати про свої гріхи, щоб захотіти залишити старий спосіб життя. Розкаяння означає ваше ставлення до того, що ваше грішне «я» зміниться. Ви більше не хочете повертатись до своїх гріхів, і вони вас більше не приваблюють. По-друге, ми повинні повірити і прийняти те, що Ісус є нашим Спасителем і володарем нашого життя. І останнє. Ми повинні продовжувати вивчати і слідувати настановам, що лежать в основі біблійної віри. Коли ви зрозумієте основи біблійної віри, основні істини Його Слова, Бог зробить для вас заклик до хрещення. Багато людей задають запитання про хрещення немовлят. Якова 4,17 говорить: «Отож, хто знає, як чинити добро та не чинить, той має гріх». Очевидно, що немовлята не знають поки, що таке гріх. Вони не можуть свідомо приймати рішення. Немовлята не здатні розкаюватись у своїх гріхах. Ідея щодо хрещення немовлят не підтримується Біблією. Вивчення про хрещення немовлят взяло початок у язичницькій вірі і було привнесено у церкву римським католицизмом. Як і більшість інших католицьких доктрин, хрещення немовлят бере початок у вавилонській релігії. У Вавилоні новонароджених вшановували хрещенням. Європейські язичники кропили новонароджених або повністю занурювали їх під воду. До цього дня святу воду використовують для хрещення у деяких колах, і сьогодні її готують за язичницькою традицією, занурюючи факел алтаря у воду.
Прийнявши практику хрещення немовлят, Римська католицька церква була проти того, щоб хрестити дорослих. Вони навіть прийняли наказ, який записаний у книзі «Історія романізму», сторінка 510. Цитата. «Нехай будуть прокляті ті, хто говорять, що повинні хреститись дорослі». Кінець цитати. Протягом цих випусків ви дізнались нові істини з Божого Слова. Прийшов час послідувати за Христом через прийняття біблійного хрещення. Але що, якщо ви вже були хрещені раніше? Чи потрібно вам хреститись ще раз? У Біблії ми можемо знайти приклади, коли люди були повторно хрещені. Ось вони. Апостол Павло проповідував на верхньому узбережжі Ефесу, і до нього підійшла група людей. У Діях 19, з 2 по 5 текст описується ця історія. «Чи ви Духа Святого одержали, як увірували?» А вони відказали йому. «Та ми навіть і не чули, чи є Дух Святий». І він запитав, «Тож у що ви хрестились?» Вони ж відказали, «В Іванове хрещення». І промовив Павло, «Тож Іван хрестив хрещенням на покаяння, говорячи людям, щоб вірили в того, хто прийде по ньому, цебто в Ісуса». Як почули ж оце, то хрестились вони в ім'я Господа Ісуса. Павло пояснює їм усе детальніше, і хоч вони вже одного разу були хрещені повним зануренням у воду, Павло повторно охрестив їх тим самим способом. Вони хотіли ходити у повному світлі Слова Божого. Ось дві причини, які є приводом для повторного хрещення. Хтось може захотіти повторного хрещення, так як, будучи одного разу хрещеним, він відкинув своє життя у Христі. Він відійшов далеко від Бога, але зараз він готовий повернутись до Нього. Вам не потрібно щоразу, коли ви згрішите, повторно приймати хрещення. Бо якби так, то людям треба було б провести дуже багато часу у баптистерії. Але якщо ви свідомо відвернулись від Христа, в такому випадку хрещення буде символом смерті для старого способу життя і символом воскресіння для нового життя. Чи торкається Бог зараз вашого серця? Можливо, ви уникаєте його роками. Можливо, ви відступили, зійшли з правильного шляху. Це нормально. Ми всі люди. Ісус готовий прийняти вас назад. Він чекає вас з відкритими обіймами. Якщо ми поглянемо на наш світ, ми побачимо гріхи, які Він нам пропонує. Ісус готує свій народ до свого скорого повернення. Саме зараз час серйозно сприйняти Господа. Поверніться до Спасителя і прийміть хрещення повторно. Хтось також може захотіти повторно охреститись, будучи посвяченими християнами, але відкривши для себе нову істину у Слові Божому. І вони хочуть стати частиною того народу, який дотримується Його заповідей. Є християни, які люблять Ісуса всім своїм серцем. Тому, коли вони вивчають Біблію і знаходять там нові істини, як це було в Іванових учнів, вони додають ці нові істини до того, у що вони вірили раніше. Ви також, можливо, хочете повторно прийняти хрещення. Якщо таким є ваше бажання, то ось що Біблія говорить про це. Будучи християнином та заходячи у воду для повторного хрещення, ви не відкидаєте свій попередній християнський досвід. Коли Іванові учні повторно прийняли хрещення, вони не відкинули свій попередній шлях з Богом. Наскільки важливим є хрещення? Никодим шукав зустрічі з Ісусом вночі. Ми повинні розуміти, що хрещення є важливим, і про це говорить Івана 3 розділ вірш 5. Ісус відповів, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться з води й духа, той не може війти в Царство Боже». Ісус каже, що хрещення грає суттєву роль у спасінні. Ісусовий хрест, важливість якого є безцінною, згадується у Новому Заповіті 28 разів, тоді як хрещення згадується більше сотні разів.
Ніхто не повинен ставитись до цього як до чогось неважливого. При наверненні людина змінюється кардинально, і ці зміни є вирішальними у її житті. Ісус знає людські потреби. Він знає, що нам необхідна вихідна точка для нового старту. Дати подій також є важливими, адже ми можемо згадувати їх. Це те ж саме, що й весільна церемонія. Ми встановлюємо дату, коли розпочнеться наше нове спільне життя з чоловіком або дружиною. Ми привселюдно заявляємо про свою любов і відданість. Біблія говорить у Марка 16, вірш 16, «Хто увірує й охреститься, буде спасенний». Писання є нашою безпекою та поводирем, і завдяки ньому ми можемо йти слідами Христа, нашого Спасителя. Недостатньо просто повірити у вістку Євангелія. Потрібно втілити її в життя. 2 до Коринтян 6:2. Ось тепер час приємний. Ось тепер день спасіння. Друзі, немає потреби чекати далі. Ось тепер час запечатати вашу прихильність Ісусові у вашому серці. Дії 22:16. А тепер чого гаєшся? Уставай і охрестися, і обмий гріхи свої, прикликавши ймення Його. Всі небеса чекають, коли ти, друже, станеш на сторону Христа. Через хрещення людина поєднується із Христом. Галатам 3:27 говорить, «Бо ви всі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися». Хрещення є таким же важливим для християнина, як і день весілля для шлюбу. Обидві церемонії повинні бути основані на глибокій любові і повному розумінні, якщо це справді було свідомим рішенням. Відмовитись від хрещення означає відмовитись від поєднання з Христом. Хрещення – це публічне засвідчення наших стосунків з Христом. 2 до Коринтян 5:17 говорить, «Тому-то, коли хто в Христі, той створіння нове, стародавнє минуло, і от сталося нове. Чи хочете ви бути новим створінням? Чи відчуваєте ви потяг до Христа прямо зараз? Чи хочете ви поставити Бога на перше місце у вашому житті? Чи говорите ви, «Так, Господи, я хочу прийняти рішення в Твою користь. Я хочу слідувати Твоїм шляхом через водне хрещення». Друже, що тебе стримує зараз? Чи боїшся ти зробити цю публічну заяву? Чи ти боїшся від чогось відмовитись заради цього рішення? Чи ти думаєш, що ціна цього рішення занадто висока і це коштуватиме тобі занадто дорого? Я хочу поділитися однією історією, яку ми зняли на кордоні демілітаризованої зони між Північною та Південною Кореєю. На кордоні Північної Кореї та Китаю протікає річка. Люди з Північної Кореї намагаються переплисти цю річку, щоб втекти до Китаю. У Північній Кореї діє правило трьох попереджень. Якщо когось зловлять вперше, його відсилають назад і садять до в'язниці. На другий раз вони суворо наказують цю людину. Якщо її ловлять втретє, її карають смертним вироком. Там жила одна дівчина на ім'я Кім. Вона прагнула свободи. Вона хотіла втекти до Монголії, тому їй потрібно було потрапити до Південної Кореї. Вона планувала заробляти гроші, щоб відправляти їх своїм рідним. Коли Кім втекла, вона не була християнкою і не знала Христа. Коли її зловили вперше, її відправили назад і посадили до в'язниці. Вони попередили її, не намагайся повторити це ще раз, інакше тобі буде гірше. Як думаєте, це зупинило Кім? Ні. Вона спробувала вдруге, тікаючи під покровом ночі, але хтось, маючи про собі світло, зловив її, і її покарали цього разу більш суворо. Вони різко попередили її, «Кім, якщо ти спробуєш втекти ще раз, ти будеш страчена, не намагайся зробити це ще раз». Але Кім прагнула свободи більше за все. Тому третього разу, ризикуючи своїм життям, посеред ночі вона вирішила переплисти річку ще раз. Цього разу вона доплила до іншого берега.
Вона знайшла шлях до китайського кордону, де дуже добра китайська сім'я сховала її у своєму будинку. Протягом кількох місяців, які вона перебувала там із цими дорогими людьми, вона знайшла радіо. Коли вона почала налаштовувати радіо, вона почула знайомі корейські слова. Зараз, перед тим, як я закінчу сьогоднішній випуск, я хочу поділитися із вами коротким відео з нашого адвентиського всесвітнього радіо про втечу Кім. Воно покаже вам, через що пройшла ця жінка, щоб зустріти любов Христа. Одного вечора до моєї церкви зайшла незнайома жінка і сіла біля виходу. На її лиці виднілись важкі лінії, які ховали її молодість. Мені стало цікаво, хто вона. Незнайомка самотньо сиділа на лавці, і коли всі покинули церкву, пастор підійшов до неї. «Я втекла з Північної Кореї», – зізналась вона. «І тут, у Китаї, я все ще знаходжусь в небезпеці. Але в мене є одне прохання. Чи можете ви мене охрестити?» Я запитав, а ти знаєш, що означає хрещення? Так. Такою була її рішуча відповідь. Я дізналася про Ісуса через радіо. Ховаючись у сім'ї, вона знайшла радіо. Налаштовуючи його, вона зупинилась, коли почула знайому корейську мову. Цей голос надії лунав через адвентистське всесвітнє радіо. Це відкриття скоро перетворило її самотність та страх на хоробрість та надію. Це стало тоді, коли вона дізналась про того, хто залишив все і помер для її спасіння. Її серце загорілось бажанням одного дня повернутись і поділитись тим, що вона дізналась зі своєю сім'єю і друзями в Північній Кореї. Ми вивчали протягом тижня разом Біблію, і вона поглинала кожне слово. У кімнаті можна було відчути присутність Святого Духа. Після тижня вивчення слова ми провели секретну церемонію хрещення. Всі двері та вікна були закриті. Всі вимовляли слова гімнів так тихо, що було ледве чути. Тоді у ванній була охрещена ця дівчина із Північної Кореї. Зі сльозами на обличчі та радістю в очах вона заявила про свою вірність єдиному Богу. Після хрещення вона поділилась своїм прагненням свободи і можливістю вивчати Біблію в Адвентистському університеті в Південній Кореї. Вона вирушила в дорогу того ж вечора. Через деякий час я мав телефонний дзвінок, голос на тому кінці лінії шепотів. «Я благополучно добралась до кордону. Це станеться сьогодні ввечері. Будь ласка, моліться за мене». Все, про що я міг думати, це 8 рядів колючого дроту. Чи вдасться їй? На жаль, вона не перетнула кордон тієї ночі. Її знайшли китайські солдати і відправили її на батьківщину, де вона була страчена. Я так засмутився, коли дізнався про це. Я вже ніколи не зможу побачити ці радісні очі знову. Я запам'ятав, що вона мені сказала, «Навіть якщо мене спіймають, я помру з надією на спасіння». Вона шукала свободи, і, звичайно, солдати Північної Кореї не зрозуміли цього. Але вона її знайшла. Справжню свободу у Христі Ісусі, яку ніхто не може відібрати у неї. Є ще багато таких людей, як Кім, які шукають свободу у цьому світі сьогодні. Друже, можливо, ти один із них. Чи хочеш ти віддати своє серце Христу, повірити у нього як у свого особистого Спасителя, не беручи до уваги ціну, яку потрібно заплатити за це рішення? Чи роздумуєш ти про хрещення? Чи впливає Святий Дух на твоє серце прямо зараз? Чи твої думки переповнені словами? Чи повинен я? А якщо?
Бог каже: так, і Він поруч з тобою в кожному твоєму кроці. Чи бажаєш ти сказати: так, Ісусе, я хочу публічно стати на твою сторону. Я хочу бути частиною тих мільйонів людей по всьому світу, які вже стали на твою сторону. Саме час прийняти рішення, друже. Можливо, ти відійшов від Нього, але Бог закликає тебе повернутись. Саме зараз час прийняти рішення. Саме зараз є чудова можливість сказати: «Господи, я хочу прийняти хрещення. Я хочу очиститись від гріхів». Давайте молитись разом. Небесний Отче, ми стоїмо перед Тобою сьогодні з простягнутими руками. Ми хочемо підкоритися Тобі, щоб Ти вів нас своїм шляхом, який приведе нас додому. Нехай Святий Дух працює над нашим серцем у час, коли ми присвячуємо своє життя Тобі, щоб послідувати за Тобою, через очищаюче водне хрещення. Господи, Ти знаєш, хто самотній зараз, хто стоїть у боротьбі за істину, тому що, можливо, він єдиний віруючий у своїй сім'ї чи суспільстві. Підтримай їх зараз особливим чином, Господи. Потіш їх обіцянкою, що Ти захистиш і поведеш їх. Оточи їх армією ангелів. Ми знаємо, що всі небеса радіють за тих, хто сьогодні обирає Тебе. Нехай буде благословенне ім'я Христа у всьому світі. Ми молимося в Його святе ім'я. Амінь. Друзі, я надіюсь, ви зробите це важливе рішення сьогодні. Більше немає часу, щоб чекати. Сьогодні день спасіння. Якщо ви бажаєте прийняти хрещення, ви можете звернутись до найближчої церкви у вашій місцевості. Чи хотіли б ви прийняти хрещення? Чи повторно охреститись? Прийміть це рішення саме зараз. Або, можливо, у вас виникли питання, які б ви хотіли задати нашим вчителям зі школи Біблії. Найпрекрасніше та найважливіше, що може зробити програма відкриття біблійних пророцтв, це наблизити вас до Ісуса, щоб ви посвятили Йому все своє життя. Божих вам благословінь, друзі! Зустрінемось завтра у останньому випуску відкриття біблійних пророцтв під назвою «Велика боротьба». Друзі, ця тема змінила особисто моє життя. Оберіть Божий шлях. До побачення, друзі.